Я все ж таки хочу, знаєте, спитатися багатьох людей, багатьох, які дивляться сьогодні нас на каналі Ютуба. Я хочу спитатися їх. Вони називають себе просто християнами, чи вони все ж таки є християнами? Важко розібратися. Ви знаєте, інколи зустрічаєшся з людьми, дивишся в очі, неначе покаяний, неначе прийняв Христа, а дивишся на те, що навколо нього, і сумніваєшся. Не мені вирішувати, чи ти покаявся. Моє рішення одне – робити як Христос, говорити як Христос, жити як Христос. І діла звершувати, ті, які Бог приготував, добрі діла. І якщо я бачу, що я можу зробити добре діло, я ніколи не піду в сторону, я завжди знайду час для того, щоб зробити його. Господь навчив мене прощати. Навчив не зациклюватись на тому, що хтось зробив чи сказав не так. І справді, надзвичайний Бог, Він сказав, ну до вечора ще там в тебе буде характер твій боротися. Но я в тобі, і я тобі дам, що? Я тобі дам, щоб ти зміг відрізати цей гріх від себе, що? Щоб завтра ти думав про цю людину погано. Справді, це надзвичайно, перебувати в такій радості. Надзвичайно перебувати, коли до тебе приходять і хочуть наговорити щось, і ти відчуваєш це, зупиняти людей. Мені не потрібно цього бруду, навіщо він мені? А ти явив Христа перед цією людиною? Ти явив цю любов, яку Христос являв перед людьми? Хтось скаже, хтось не хоче приймати. Ви знаєте, самий гірший чоловік, він хоче любові. Самий запеклий, чуєте, проти Христа, він буде відчувати вашу любов. Самий запеклий проти Христа, він побачивши, що навколо вашої проповіді робиться, тобто будуть чудеса і знамена робитися. Він що? Він увірує в Ісуса. Справді, Дух Святий сьогодні на землі. Це надзвичайне явище, яке Бог робить ради знову ж кого? Ради своїх Божих, тих, хто увірували в Ісуса Христа. Дух Святий посилається до кого? До нас, тих, хто увірували. Бо людина не може прийняти Духа Святого, хоча являється храмом. Ти вже народжуєшся, ти вже храм Духа Святого. Ну, який дух там поселиться? Кого ти впустиш в своє серце? Звичайно, буде залежати від тебе. Знаєте, прочитав я цікаву статтю, мені дали почитати. Я написав свою статтю на це, але я ще її не опублікував, але вже дехто її читав. Але ви знаєте, я хочу вам зараз одне слово прочитати. Матвія буде 13 розділ, 47 і далі вірші. Якщо хто має Євангелію, можете відкрити, читати зі мною. Царство Боже також подібне до закинутого в озеро невода, до якого потрапило багато різної риби. Коли він заповнився, рибалки витягли його на берег, сіли і відібрали велику рибу до кошиків своїх, а малу повикидали. Так буде й при кінці світу. Ангели прийдуть і відділять негідних від праведників і повкидають лихих до вогняної печі. І буде чути там плач людський і скрегіт зубів від болю. Ми інколи читаємо цю притчу і думаємо, ну, рибу зловили, велику, добру рибу кинули. А хіба ми не так робимо, хто ходить на рибалку? Хорошу, відбірну, ми кидаємо. А це щось дріботство, особливо таке негідне якесь, його викидають. Господь все нам показує на прикладах тілесних. Справді, хто оці, що вважають себе ще теж за рибу? Це ті, хто кажуть, що Ісус Христос – Господь. Але не виконують волі Божої. Ті, хто говорить, що Ісус Христос, а забороняють людям, які увірували в Ісуса Христа, робити те, що заповідав Христос. До речі, вони й самі не роблять. Ви знаєте, вони не їдять доброї їжі.
якою є Христос. Вони не їдять цей хліб насущний, якою є Христос, яким є Христос. Вони часто надягають на себе маску християнина, але ніколи і нікого не привели так до Христа. Вони теж потрапляють в ті сіті, да. Чому? Тому що вони називають себе християнами. Але ніколи ними і не були. Вони духовно хворі люди. Душевно хворі. Бо в них і дух не проснувся. Бо вони навіть і не прокинулися. Вони не прийняли Ісуса Христа за Господа. Вони навіть не знають, як пояснити народження згори. Чуєте? Вони самі не народжені. А як ти поясниш? Якщо ти не знаєш цього, якщо ти сам не пережив цього, як ти будеш являти це нове творіння, нову людину, якщо ти не є нею? І для них ця притча написана. Але написана до тих, хто увірував. Бо ти теж можеш що прийняти оце збочення в християнстві. Того не роби, отут чекай, тому що Бог тобі має сказати. А що він більше може сказати, ніж записав у Слові Божому? Що ти чекаєш? Якого ще посилу, коли він сказав, ідіть і робіть? Він сказав, ідіть, виконуйте те, що в волі Отця Небесного. Що він робив? Дивіться, як воля Отця Небесного, як її можна зрозуміти? Ви скажете, ну там про волю не так написано. Ну є вірш, який нехай збудить сьогодні вас. І щоб ви вийшли з цього малька і почали рости в велику рибу, яка буде в кошики складена в царство. Ісус Христос сказав, я роблю те, що Отець мій робить на небесах. Я дивлюся на Отця і роблю те, що Він робить. Яка ще може бути більша притча, чи більше слово, це вже не притча, це просто слово, слово істини. Яке ще може бути більше слово, що хоче Отець Небесний на землі? А що Христос робив на землі? І перше, що Він казав нам, кличте всіх у Царство Боже. Проповідуйте про Царство Боже. Проповідуйте, що в Царстві Божому, які там діють закони? Закони благодаті. Якщо ти їх не знаєш, ти не можеш скористатися ними. Ти будеш старатись говорити, да, я знаю Христа, що ви мені розказуєте. Я з такими людьми говорю, я бачу, наскільки вони ще в темряві, наскільки правді, закинувши цей невод. Я не знаю, куди вони потраплять, скорше всього, в цю другу частину вірша, де є плач і скрегіт зубів. Люди, які не роблять, як Христос, і іншим заважають. Це і є оцей непотріб, який в Царство Боже не війде. І хай себе не обманюють. Все буде згідно слова, так як написано. І ніколи по-іншому не буде. Це люди, які роз'єднують християн. Вони чекають ще однієї реформації. Я перепрошую, слухайте, реформатори, я вас дуже прошу, не очікуйте, а робіть. Якщо ви не почнете, ви боїтесь, що вас повиганяють з ваших захристій, хай краще виженуть, аніж ви попадете там, де зуби потім будуть ваші. Зуб на зуб не попадатиме, Господи Боже. Скрегіт зубів. Ану попробуйте поскригочіть зубами. А це буде постійно, безперестанно. Це ті, хто не виконують волі Божої. Хто обмежує волю Божу. Саме про це й говорить Господь. Вони теж, чуєте, вони теж риба. Тут же ж не написано, що це сміття, горшки якісь повитягували. Якісь куски дерева, які там десь в морі плавають, чи в тому озері. А це говориться теж про рибу. Тобто є риба, яка попаде в Царство Боже, а є риба, яка не потрапить туди. Задумайтеся. Слово Боже чітко говорить, куди попадуть одні, куди потраплять інші. І тому нам не потрібно ніякої реформації. Нам потрібно бути в одному тілі, в Христовому. Нам потрібно відмовитися від всього, що сказали люди. І взяти те, що сказав Христос. І поставити це вперед. Це духовна книга. Я вірю, що Дух Святий дасть нам
людей, які можуть пояснювати і розказувати, і жити як Христос. І тоді сила навколо них буде Божа діяти. Сила Божа. Навколо них будуть чудеса і знамена. Це говорив Господь. Вони будуть проповідувати, люди будуть каятися. Хто? Та навіть почнуть з християн. Ну, коли вони покаються, коли вони приймуть Дух Христа в себе, життя міняється. Людина стає зовсім іншою. Ви знаєте, настільки приємно бачити тут, коли люди справді, які ходили часто і шукали Бога, не то, що часто, а в більшості шукали Бога, ну так до кінця й не могли його пізнати. Чому? Бо не знали, що Христос, Дух Христа в них, що вони мають народитися згори. Вони справді щиро сповідали свої гріхи, вони справді щиро ходили в церкву, вони боялися пропустити церковні служіння, вони боялися пропустити групку, яка створювалася. Ну, коли на групці вже виговорилися всі, розказали всі свої гріхи, вилили все болото з себе, вже і на групці нема що робити. Групка не росте далі. Чому? Да зростати ми можемо тільки в Ісусі Христі. І не видумуємо собі. Жити ми можемо в Ісусі Христі, працювати в Ісусі Христі. Якщо ми запросимо Його в своє серце, ви будете жити як Христос. Ви будете мінятися, бо ви відкриєте Слово, і Слово почне до вас говорити. Слово почне вам давати, що? Бог дає вам откровення, якими ви будете жити. Ви не будете звинувачувати, ви навпаки підете до того малька, до тої риби, яку мають викинути. Ще є час, чуєте? Бо невод закинутий, але він ще не витягнутий. Тому що коли ангели прийдуть, тоді вже пізно буде кликати навіть. Вони вже витягнуть все. Ви розумієте, поки риба в воді плаває, вона ще має життя. Там дихає, будемо казати. А це її витягнуть, і вона вже не може не втікти, не змінитися, ні нічого. Все, на цьому стоп. Який ти є, таким ти вже і будеш, іншим не будеш. Господь застерігає нас, звичайно, що так. Не народившись згори. От спитайтеся у людей, ти праведний? Ти святий? Ви почуєте відповідь. Хто я? Ніколи. Ти що говориш? Який святий? Я грішний. Люди не знають Ісуса. Вони не знають, чого Він вмер, чого Він пішов на хрест і що таке воля Божа. Це є обман. Обман сатани, який вліз в церкву через людей, до речі, які допустили ці всі якісь передання в себе і несуть їх, і щиро доказують нам, що це правда. Правда – це є Христос. Істина – це є Слово Боже. І ніякої більше правди немає. Не шукайте в людей правди, в Бога шукайте. А тоді несуть Божу правду, Божу істину і віддавайте людям. То, що ти думаєш, для мене не має ніякого значення. Повір, саме головне, воно для тебе ще більше не має значення. Бо для мене має значення Христос, я вже вибрав своє життя. Ну то, що ти говориш, те, що ти видумав собі і придумав, як воно має бути, і що хтось підчиняється твоїм законам. Та ти собі написав закон, ну виконуй. Чого ти мене туди під цей закон хочеш запхати? Я по благодаті живу. Я живу в Ісусі Христі. Чого ви мене пхаєте в цей закон? Закон – це є прокляття. Будь-який закон – це є прокляття. Бо є закон і заповідь Божа лише в любові. Якщо ти не любиш, то ти ніякого закону не можеш виконати. Не обманюй себе. Тому пам'ятаємо, що справді в церкві будуть різні. В церкві будуть ті, хто спасені, але в церкву будуть приходити ті, то Царство Божого не побачать. Не тут на землі, не там на небесах. І в цьому є відповідь на цей вірш, на ці вірші Господа нашого Ісуса Христа. Він сказав тут чітко. Якщо твоя душа хвора, вона страждає, вона не має Духа Христового. Наші свідоцтва, які ми чуємо тут, ми бачимо, як Бог діє, як Господь дає нам жити з Христом. Я б хотів би, щоб сьогоднішні наші зустрічі, сьогоднішня наша розмова, коли Христос посеред нас, в церкві, щоб була істинно правдивою в Дусі Святому. Так що я благословляю вас, нехай Дух Святий промовляє через вас, і нехай радість буде повна в нас. Алілуя!
Слава Господу, маю таке свідчення. Вчора їхали через привокзальний базар, і там було такий лоток з фруктами. Ми проходимо з дітками і дивлюся, що такий старший мужчина, ну видно, що трошки випив, його просто від того лотка почали виганяти, там, щоб він туди не підходив. І я йду і кажу, ви знаєте, за що Христос помер до того чоловіка? Дивиться, я кажу, Христос помер, щоб ви так не жили, щоб ви не пили і так не страждали. І кажу, своєю смертю він приніс благодать. Ви знаєте, ви знаєте, що таке благодать Христа? Він дивиться. Дивиться на мене, очі такі великі в нього стали. І я думаю, Боже, дай мені слово, щоб цю людину можна було якось привести своїми словами до тої віри, до укріплення, до покаяння. Я кажу, Христос вас настільки любить, він дивиться на вас, він бачить ваші дії, він все бачить, що ви робите кожен день, і він не хоче, щоб ви жили в таких стражданнях. І я кажу, ви хочете, щоб я за вас помолилася, щоб від вас цей дух пияцтва відійшов? А цей чоловік каже, та я деколи п'ю, деколи не п'ю, очі опустив. Я кажу, ви хочете, щоб я за вас помолилась? Дивлюся в житті сусідніх лотків, всі дивляться, що відбувається, бо ну, видно, до них доносився голос. Хочу моліться. Я почала молитися і кажу, кожне коліно преклониться, ну так, звичайно, молюся. І цей чоловік просто почав плакати. Я кажу, Христос вас. Ви розумієте, що Христос вас. І він не хоче, щоб ви так жили. І він ну, просто почав ридати. А після молитви я кажу, ви розумієте, що необхідно обов'язково буде покаяння, що ви вірі утверджувались, читали слово, розповідала про християнські зустрічі. Ну і вже там діти чекають. Думаю, мушу йти. А всі чули, що я почала проповідувати, і до мене підходить мужчина і каже, то ви дійсно кажете, що він от після молитви, як він кине пити. А я кажу, ви знаєте, сам він нічого не може, тільки через Христа, який сидить по правиці Отця і який є в ньому. І той такий, та. І каже, і що? Я кажу, ну, ви розумієте, що я молюся, і я просто вірю, що Господь подіє. І, знаєте, просто я так ішла і ну, дивилася, що ще деякі люди на мене дивилися. І, знаєте, дивилися, і я бачила в їхніх очах, як вони хочуть чути ту правду, як вони прагнуть тої благодаті. Я думаю, ну, от просто іти по базару і так проповідувати, можливо, би і так можна було, я не знаю. Та слава Господу! Слава Господу. Алілуя. Хотів коротко сказати, дійсно, Михайло зранку так про свята говорив. Ну, вчора це було дійсно фантастика, бо я так само стояв з дружиною і бачив, що люди спочатку так, ну так, та, ще одна віруюча там, ну, а потім дивлюсь, вже стоять, слухають, і вони не вірять, а правда, неправда, і дивиться, що це в вірі, і він дійсно, той чоловік, що продавав, підійшов і почав питатися, чи це дійсно Алілуя. Правда. Тобто люди дійсно хочуть чути те Слово Боже. І от про свята зранку говорилося, це якось дійсно в одному дусі. Я вчора прийшов, дивлюся, вчора був День Святого Патріка в Ірландії, ну, тобто це як захисник Ірландії, і все. Але почав читати про нього, ну, але сам, і якось аж до душі так відчуваю, що щемило. Чому? Тому що церква послаблює вимоги в пості і знімає ніби оцей там піст і заборону до випивки, бо треба проставляти Патріка, ну і вони роблять там фестивалі, там і РПЦ, дивлюсь, доєдналися, там таке решта. Ну, тобто в чому проставляти? І такий голос був, що а де свято Ісуса Христа? Тобто в нас християн немає жодного свята, яке би називалося День Ісуса Христа. Якось так, ну, ніби є пов'язані свята, так, ну, але та же ж Пасха, вона була і до народження Ісуса Христа. Різдво, ну, от поки ми теж не зрозуміли, що таке Різдво, і ну, для чого люди ходять, співають, і що, власне, вкладається в цей спів, поки не пояснили дітям, ну, це стільки років ніби живемо, і, як дивлюсь, там багато хто це робить просто як, ну, не знаю, комерцію. Тобто ми там, ну, з таким же ж успіхом можна про Колобка співати пісні, збирати гроші. Тобто, якщо не розуміти, що ну, це прослава Бога, за яку ну, мотив не може бути зібрати там якусь суму грошей на щось, чи якісь матеріальні цінності. І дійсно так захотілося, щоб у нас був дійсно офіційний день Ісуса Христа і не один в році. 365. Амінь. Воно в нас так і є, але справді побуджувати людей
можна через свята? Звичайно, що так. І добре, що є свята. Але кому ми поклоняємося в ті свята? Що несуть ці свята? Яку істину вони несуть? Оце саме головне. Коли Пасха перевернулася в що? Хліб з родзинками, в солодкий. А Пасха – це Христос. І люди такі столи готують, такі великі столи, радуються. А чого радуються? До кінця, бо Пасха. Знаєте, і віруючи, не віруючи, вже беруть кошики, йдуть, кажуть, чи ти їв свячене, ніби цілий рік ми їмо не свячене, а щось гидотне. Я не знаю, я весь час освячую його, весь час молюся і благословляю цю їжу. В мене сталося горе, чоловік впав з другого поверху, працював, сходи вибивав, і якби впав, і дуже сильно забився, і я їхала як до лікарні, він ще був на тому, брат з ним був, дякувати Богу, що зразу швидку викликав. А я їду до лікарні і весь час от прошу іменем Ісуса Христа, нехай буде зцілений, нехай не зломить хребет. Ну, так от щирою вірою, бо я так щиро в то вірила. І він приїжджає, розумієте, в нього, слава Богу, нема перелому хребту, в нього тільки голова трошки збита, і ключицю зламав, правда, бо то такі... Але, слава Богу, він же вдома. Алілуя. Я от хвалю і знову буду то розказувати і славити Господа, бо то є чудо. То є чудо. Та, і здається, навіть може обійдеться без операції. Алілуя. Ну, то ще невідомо, правда, але я буду молитися. І таке ще маленьке свідчення на кінець. Вухо боліло. Я кажу, геть, геть іменем Ісуса Христа, все зцілено. Дякую. Алілуя. Оце, що передбачало би так фізично впасти з другого поверху. Як важливо взяти зразу владу над думками у свої руки, в Христа, помисли в Христа. Це чим швидше ви навчитеся того і будете розуміти, що потрібно робити, коли іде, атакує вас сама неприємна, сама страшна, на перший погляд, для вас новина. Отут, чи навчилися ми? Зразу, ще раз кажу, оце свідчення, коли я розказувала про Ендрю Вомака, якому зателефонували і сказали, що син його мертвий. Що він робив в першу чергу? Помолився владно, так само, як зробила наша сестричка. Розрушила. Не буде зламання хребта і того все, що передбачає таке падіння. Так само він розрушив ту новину, яку йому сказали, іменем Ісуса Христа. А далі почав прославляти Бога, щоб в думках просто викинути все. Славити Бога, радіти, Господь з нами, Він переможець. Усе на Христі переможено, усе. І смерть також. Амінь. Слава Богу. Я хочу... Вікторія казала, що сама засвідчить, але вона вниз пішла. Так сталося, що ми з Вірою молимося, де двоє, добре, троє між вами. Ми молилися, в неї була висока температура і сильно горло, мала навіть ковтати. І дякувати Богу, ми проголосили, що ти, диявол, не маєш влади над нею, зв'язала ту темряву. І дякувати Богу, вона здорова. Так що я вже з нею засвідчила. А ще хочу засвідчити, ми вчора йшли з Вірою. Побачили жінку, я її часто бачу, вона вічно п'яна по трамваях, по вулицях. І стоїть приперта, я кажу, давай, Віра, ми торкнемося її серця, Господь хоче. І ми почали її розрушати тут, зв'язати тут темряву, тих духів п'янства. Ой, і вона пішла до себе, казала її звати. Ми їй розказали про Христа, ну, вона ще не готова була прийняти його. Ну, ми посіяли то. Я вірю, що Господь торкнувся її, що вона зразу отверзіла, як ми почали молитися за неї. Вона була п'яна, ледве стояла, підперта. Та. Я вірю, що Господь торкнувся до неї, і та овечка буде спасена. Я ще хочу сказати випадок, коли під'їжджаю до кінцевої, Шевченка, дивлюся, двоє п'ють. Це не були бомжі. Я відкриваю двері, мене не бачили, і кажу, кажу, Господь так вас любить, якби ви знали, я не хочу, щоб ви заливали з самого ранку,
вони як почали тікати. Я не знаю, чого вони чекали. Ну, як навіть не бачили, вони так полетіли двоє. Це не були бомжі, це були нормальні люди, мужчини. Та, Боже, дай їм прозріння. Амінь. Амінь. Знаєте, слава Господу, я вам хочу сказати ще таке. Бог справді шукає, кому дати перемогу в руки. От Він шукає постійно. Кому дати перемогу? Якщо ти не будеш в благодаті, ти не можеш стати переможцем. Ти будеш, ну, в крайньому випадку, спасенний. Але щоб стати переможцем, ти повинен прийняти Слово Боже. І по Слову Господь буде давати. Тобто, якщо ти будеш згідно Слова, згідно істини жити, згідно істини говорити, істина почне що? Людей звільняти. Ті, що втікали, вони навіть самі не розуміють чого. Вони відбігли, напевно, потім думають, що вона таке сказала? Нічого ж не сказала, правда? Але я вам хочу сказати, сатана завжди буде втікати. Для чого? Щоб вони не послухали Слово Боже. Тобто вони були саме під дією чого? Темряви. Тому вони і втікли. Вона ж не вийшла до них з палкою якоюсь, з дрючком, будемо ще щось таке, щоб вони почали втікати. Ні. Вона вийшла, щоб сказати їм, скільки сьогодні людей тікають від Слова Христового. Ви подивіться. Це яскравий приклад. Вони так само втікають. Якщо людина проста людина, чуєте, приходить і починає говорити про Христа, люди такі дістають шок і ненависть якусь таку до тої людини. Я ж не прийшов вам сказати, що, ви знаєте, я вас зараз, як ви мені не дасте, я вам кишки випущу, я вам то. Я прийшов вам розказати про Ісуса, про Спасителя. Я нічого від вас не хочу. Я лише хочу те, що Господь явив мені, явити вам. Бо Господь сказав, ідіть і розкажіть. Ми чуємо, що Наталя, що Михайло розказує, що Марія розказує. Кожен із вас розказує про те, що ви несете що? Любов і істину. А істина що? Починає діяти. Жінка раз і отверзилася, відкрилися очі. Вона почула про Христа. Тепер лише що їм залишається? Молитись і просити Господь, щоб вона потрапила в лоно Христове, в церкву. Тобто там, де є Господь. Бо якщо ви думаєте, що Господь є в каменицях тих набудованих, часто його там нема. Знаєте, є прекрасна історія. Каже, бомж сидить на вулиці, ще біля нього сидить. Каже, що вигнали тебе з церкви? Каже, та вигнав. Каже, і мене вигнали. А ти хто? А я Христос. Розумієте? Ось в чому. Люди приходять, вони от ще зайдуть на територію церкви, вони себе якось поводять, так, по-церковному, знаєте, не плюють там, не витягнуть папіросу закурити, не витягнуть фляжку, щоб випити. Ну, якби ніби оце от таке місце, яке є святе, люди добрі, ви що? Значить що, сатана все-таки перемагає світ? Да, перемагає, щоб ми знали. Но сатана не може перемогти Царство Боже. Якщо людям не проповідувати про Царство Боже, вони далі будуть залишатися в світі і будуть думати, що вони там розказують. Мені сказали церковники, що там якась секта. До речі, Христос теж, його теж називали сектантом. Заспокойтеся. Це вчення. Яке вчення ваше? Чиї ви? Все ж таки, чиї ви? Дайте відповідь. Два тижні назад, в неділю, я йшла після служіння, виходжу, мала здати квартиру в оренду. Тільки я виходжу, включаю телефон, мені повідомлення на купу пропущених дзвінків, що господар передумав брати, то два хлопця, студенти, які вчаться на юридичному факультеті. Його дружина намовила, що хлопці будуть гуляти, пити і так далі. І він дзвонить, каже, нічого не буде. Я вже ж розгубилась, думаю, Господи, ну що ж я маю сказати тим хлопцям? Я дзвоню, кажу, хлопці, вибачте, будь ласка, ну тут така історія. А сама думаю, ну як я не можу їх образити, тому що це так само хлопців, ну скаже, руйнує їх, тому що хлопці працюють, вчаться, хороші хлопці, як їм сказати, що їх не хочуть, значить, що в них буде сіятися, що вони погані. Значить, про всіх думаю, що вони будуть там робити безпорядки. І я вже в паніку ввелася, але вже прийшлось трошки сказати неправду. Кажу, хлопці, вибачте, так стало, що у господаря якісь непередбачені обставини, і сьогодні ви не можете заселитися, він переносить на тиждень.
А сама і думаю, господи, а вони так хотіли ту квартиру, їм підходить, бо вони допізна працюють і вчаться, ну, близько коло університету. Думаю, господи, ну все ж таки поможи їм, тому що дуже хлопці хочуть ту квартиру, щоб господар змінив свою думку. І півгодини я панікувала, прийшла додому, попила каву, ну і зразу заспокоїлась. І Господь дав мені таку відповідь, що квартира їх дочекається. І пройшов тиждень, ми розмовляли з господарями, і такі хлопці заселилися. Вони думку змінили, і хлопці були дуже задоволені. Богу дякувати. Алілуя. Слава Господу нашому. Слава Господу. Я хочу розказати, що зі мною сталося вчора. Зранку мої, ну, у мене синочок закінчив курси вождіння і ще невправний водій. Вони зібралися їхати на радіобазар з чоловіком. Я кажу, я поїду з вами, піду в епіцентр. Ну, добре, їдемо в той епіцентр. А я згадала, що там стільки народу, що ті машини не буде де примкнутися. Ну, ми їдемо, а я думаю, господи, поможе, хоч би було місце, де, бо вони зараз будуть мене сварити, що я їх намовила туди завертати. Приїхали, машина їде одна за одною. Під'їжджаємо туди, господи, хоч би було місце. Відкриваю очі, від'їжджає машина, і мій малий зразу, ну, з криєчку, він ще не вміє так паркуватися. Приїхали, вони пішли на радіобазар, я в епіцентр. Ну, і потім, коли вийшли, виїжджати вже, виїхали, і мій малий трошки не туди поїхав. Ну, в об'їзд поїхали, їдемо, і машина перегрівається. І бачимо, що, ну, він каже, ну, що машина перегрівається. Ну, нічого, мій каже, їдемо, під'їжджаємо до цирку вже, ми їдемо, на привокзальні живемо. Під'їжджаємо, він виїжджає на колію, там, де трамвай їздить, перед тим світофором зупиняється. І тут, я не знаю, що робиться, дим, горить машина. Вони все виключають, вискокують з машини. Я говорю, господи, поможи. Нічого не бачу, що робиться навколо. І говорю, господи, до мене доходить, що в машині є газова установка. Треба вилізти. Я спокійно виходжу, а про себе молюся. Господи, допоможи, Господи, допоможи. Виходжу, під машиною купа води, щось там вилилося, не знаю, що, щось закипіло. Ну, і їде трамвай, треба її відсунути. Я кажу, давайте всунемо машину. Мій каже, та ми її не сунемо. Я кажу, сунемо. Господи, допоможи. Ми її випхали аж на тротуар. Мій дзвонить до колеги, тут же позвонив. А я далі молюся, Господи, допоможи. Як ми її випхали? Вона як пушок зайшла на тротуар. Богу дякувати. І нас приїхав колега і, ну, відтягнув на цьому. І я думаю, Господи, дякую тобі за те, що нічого страшного не сталося. Слава Господу. Хочу з вами дечим поділитися. Коли Надя розказала нам про притчу про сіяча, вона казала про те, що є 4 види ґрунту, про які говориться в притчі, і щоб кожен з нас оприділився, до якого ґрунту він відноситься. І я теж зараз хочу, щоб кожен з нас побачив себе в тому, що я буду казати. Знаєте, кожен з нас знаходиться на певному етапі. Тобто спочатку ти нічого не знаєш і сприймаєш, я говорю про пізнання Бога, сприймаєш все, що тобі скажуть. Потім тобі Бог відкриває очі, і ти вже можеш відрізнити, що правда, що неправда. Потім ти зустрічаєшся з людьми, які щось знають, і ти стоїш на Слові Божому, і ти можеш, не війшовши в конфлікт, так, все одно, хоча б, щоб людина просто перестала говорити дурниці. Але потім настає момент, коли, тобто, Господь тобі, тебе веде все вище, вище і вище. Потім ти зустрічаєшся з групою людей, які дуже давно і дуже сильно віруючі, і дуже багато знають, і все одно вони тебе слухають. Тобто, Господь говорить через тебе. Інакше нічого би не вийшло, тому що ти не можеш протистати, тобто Бог може протистати. І настане, певно, що момент, коли ти, як Павло, прийдеш до юдеїв, які тебе приймуть, ти скажеш слово, і між ними станеться колотнеча через слово, між тими, хто прийняв його. Знаєте, і ці всі етапи, це ти будеш бачити дію Божу, ти будеш дякувати Богу, тому що ти будеш розуміти, що він постійно з тобою, він тебе вчить, він тебе наповнює, він тебе веде. І на якому етапі ти не був, де б ти себе зараз не бачив, і в майбутньому ти повинен зрозуміти тільки одне. Ти будеш дивитися на людей, ці люди будуть по-різному себе вести,
по-різному сприймати чи не сприймати. Але ти ніколи, ніколи не позбудешся одного. Біля тебе постійно, на якому б ти рівні не був, буде сатана. Постійно. І він постійно буде шукати можливість спокусити тебе. На якому б ти етапі не був, на якому б рівні пізнання Бога ти не був, він все одно буде тебе спокушати, чекати, пропонувати. А як він може бути? Він має втікти від нас. Ні, він втече від нас тоді, коли ми протистанемо йому. Ну, якщо ми не протистанемо, а будемо просто будемо знати, бути з Богом, все одно він буде зі всіх боків старатися підійти до вас. Але єдине, що ще один момент, тобто коли ти, чим більше ти будеш знати Бога, тим більше сил і зворотливості сатана буде приміняти для того, щоб тебе звести. Щоб ми просто розуміли це. І я хочу ще з вами поділитися тим, що я, чесно, для мене новий заповіт, я не читаю його так, щоб, знаєте, якби я хотів його читати, якби Бог хотів. Але старий заповіт, є речі, коли ти читаєш, і ти нічого взагалі не розумієш, я говорю про себе. Але от буквально тиждень тому назад я попав на раз, і другий, і третій, то я вже зрозумів, що це діє, так? На речі, які фактично там, де є пророки, і вони говорять речі, які, ну, взагалі не зрозумілі, але Бог відкриває. Тобто для мене це диво. Чому? Тому що людським розумом зрозуміти те, що там написано, я однозначно не міг би цього зробити. І знаєте, получивши через новий заповіт і пізнаючи Христа, Бог все одно веде в старий заповіт. Чому? Тому що там дуже багато мудрості, багато речей. Там є відносини людей з Богом, як вони будувалися. Це старозавітні, але Христос каже, що весь старий заповіт, ви думаєте, що він дає спасіння? Ні, старий заповіт, він говорить про мене. І коли ми будемо читати старий заповіт, все одно ми будемо бачити, що Бог говорив, Бог відкривав. Знаєте, коли я дивився, є такий серіал, колись популярний, «Зоряні війни». Це було давно. І там була остання серія, як знімали фільм, потім перші серії. І коли подивишся останню серію, тобто це вже кінець, але фільм цікавий, дійсно, він захоплює. І коли от ти почитав новий заповіт, ти прийняв його, і потім йдеш по-старому, і ти бачиш підтвердження, да. Тобто для тебе потім ця остання серія, новий заповіт, зовсім по-інакшому буде відкриватися. Тобто ти будеш розуміти, ти будеш бачити, що весь старий заповіт дійсно направлений на новий. Він дійсно говорить про Христа, тобто Бог буде тобі відкривати. І ця книжка, старий заповіт, вона все одно потрібна. Потрібна чому? Тому що Бог все одно її дав нам. І я хочу зачитати сьогодні слово, яке Бог сьогодні вже на служінні тут, коли був, дав мені. Надя закінчила в суботу про фінанси. Це Екклезіаста, розділ 2, 26 вірш. Бо людині, що перед лицем його добра, дає він премудрість і пізнання, і радість. А грішникові він роботу дає, щоб збирати і громадити, щоб пізніше віддати тому, хто добрий перед Божим лицем. Амінь. Хочу засвідчити. Задавала таке питання Богові. От, ну, де є межа між вірою і благодаттю? Ну, тобто, щоб не бути це має бути межа, все має бути в мірі. І знайшла таке навчання Ендрю Вомика, називається «Баланс благодаті і віри». А ще собі так дала запитання. От, Боже, я вірю тобі, я все віддаю тобі. Але, наприклад, такий випадок, як народження дитини, якби я не, ну, тобто, що б я не робила, я сама це не зможу з цим справитися. І жодна людина без лікарів, які це мають зробити, ну, повинні бути лікарі. І вчора випадок. Одна моя коліжанка поїхала народжувати в роддом, а друга приймає в неї роди. І ми зустрілися, і ми поїхали прямо з цієї забави, вона поїхала в роддом. Але потім дзвонить мені з роддому і каже: «Надя, ну все добре, я встигаю, ми вже в лікарні, але, каже, помолись, бо мені страшно».
ну, ця моя коліжанка, і та моя коліжанка, я за ту переживаю. І я її благословила, я розрушила цей страх навколо неї іменем Ісуса Христа. Я знаю, що вона такого ніколи не чула, але мені, ну, тобто, я їх обох люблю. Я не знаю всіх нюансів, вроді, просто мені зранку написали, що дівчинка народилася, все добре, без ускладнень. А ще 2 тижні перед тим їй казали, що будуть кесарів, тому що дитина не перевернулася правильно. А вона каже, я так боюся цього кесарю, бо в неї вже є одна дитина. І просто я не молилася, не сказала, хочеш так і так. Я просто благословила її, ну, на природні пологи, так як це має бути, як це задумано природою. І тиждень тому перед родами дитина просто перевернулася. Ніхто навіть не знає, коли. Тобто це на ОЗД підтвердило. Та. Просто оця межа, ти питаєшся Господа, а він дає зразу тобі відповідь. І таку відповідь наочну. І наочну відповідь на твоїх друзях, на твоїх самих близьких. І оце це має бути і віра, що ми вірою, але має бути і благодать, що в благодаті ми це все отримуємо. Але через віру ми це маємо все брати. Амінь. Сьогодні ми багато говоримо про народження згори. Я згадала, як воно в мене відбулося, на якому етапі? Я виросла в християнській віруючій сім'ї, протестантській сім'ї. Мене з малку водили, з самого маленького я ходила в дім молитви, я багато чула про Христа. Я зростала в цьому. Ну, чи я була народжена згори? Ні, плоди мої свідчили зовсім не про це. Чому так? Тому що коли я приходила в церкву, ви знаєте, диявол, звичайно, лукавий, він спокушує. Він завжди буде тобі показувати це, що є ложкою дьогтю в церкві. От завжди. В яку би церкву ви не прийшли? Чи традиційно, Іринка вчора говорила, вона там завжди, ну, бачимо то, що є. Так само я. Я бачила, а чому хустинки? А що це таке? А чому я маю одягати? А що це так важливо, Господь, що в мене має бути покрита голова? Що я без покритої голови тобі не мила? Чому я повинна виконувати якісь там певні закони церковні, чи в одягу? Чи... От в мене був завжди бунт. І диявол завжди мене цим спокушував. Які би ота ложка дьогтю в церкві, якщо вона є, а ми бачимо зараз церкви, там не одна ложка дьогтю вже, на превеликий жаль. Диявол буде це використовувати. І це мене відводило від народження згори, від того, щоб я істинно прийняла Господа. Я ходила до церкви, але я не була народжена згори. Як відбулося народження згори? Одна з галіних з моєї доньки коліжанок дала мені книжку прочитати. Кетрін Кульман «Я вірю в чудеса». І коли я прочитала цю книжку, я побачила інакшого Бога. Я побачила Бога чудес. Я побачила надприроднє, то, що може відбуватися і тут, на землі. І от тут в мене просвітлення відбулося. І я сказала, Господі, я хочу теж такого пізнати, як пізнала тебе Кетрін Кульман. І з того моменту, коли я побачила, що ось таке, надприродні речі можуть бути, це не та буденщина, що диявол мені показував, ось, бачиш, які вони. Я побачила, о, Бог є Богом чудес, і це реальність, і це може бути тут, на землі. Я не знала, що це називається Царство Боже на землі. Але я тоді пішла тим шляхом. І дякую Богу за це. І в доказ того ми з вами в п'ятницю ще раз нагадали про самарянку. Це дійсно зразок євангелізації, яку показав сам Ісус. Він спочатку говорить з самарянкою про живу воду. Це надзвичайні речі, про які він їй говорить. Ну, це привело до того, що вона сказала свою згоду. Так, я хочу такої води. Хоч вона ще багато чого не могла зрозуміти. Коли я чи будь-хто почує про чудеса, які ви говорите, вони ще багато чого не можуть зрозуміти в тому. Але це цікаво.
Це є в нас всередині. Ми так створені, що ми хочемо цього. І там щось всередині починає вести. Ух ти! Ух ти! Подивіться на дітей, як вони за тими чудесами. В нас це закладено. Ми так створені, що наше нутро бажає чуда. І тоді можна людину зацікавити. Ми, якщо вже ми народжені згори, які вже обновили свій розум, що від нас течуть ріки живої води, якщо ми в тому йдемо і зустрівши людину тілесно, грішника, якщо ми кладемо на нього руку, а обновлення розуму працює, ідуть ріки живої води, вони діють. І та людина, вона не розуміє, що з нею робиться. Та як самарянка, вона не розуміла ще багато чого. І далі, ясна річ, дивіться, як з самарянкою, як далі було. Спрацювали дари Дух Святий. Він до нас не прийшов порожній. В нас є ті дари Духа Святого. Ми маємо це, тільки їх треба виявити. Тому ми користуємося цим. В когось дар проповідника, так, сила слова йде. То, що сьогодні Наталя говорила, як вона проповідувала тому чоловікові, що на базарі. Сила слова. І воно почало діяти. Це дари Духа Святого. Ми їх маємо використовувати. І далі, як ми говорили про самарянку, чим це все закінчилось. Та ясна річ, що об'єднав Дух Христа, а там був сам Христос. Ми об'єднаємося завжди, коли ми будемо говорити тільки про Христа. Тільки про Христа. І коли буде звучати Христос, Христос, Христос – це слово, якщо ви ним проросли, воно вже діє. Вже діє на людей. І коли ви говорите, що Христос живе в мені, це істинно так. Люди бачать, що це щось дійсно реально, що ти не такий чоловік, як ті, які є ще мертвими. Як би вони не говорили, Христос там не живе. Чи поселився вже Христос в тому чоловікові, що Наталя говорила? Мабуть, що ще ні. Тому що, щоб Христос поселився, це потрібно народитися згори. І тоді Христос поселяється. І тоді потрібно обновлення розуму, щоб людина це зрозуміла. Тому ми зразу проповідуючи, коли бачимо народження зори, зразу говоримо «Христос в тобі», щоб людина показати їй напрямок. От тепер, от тут обновлення йде розуму, щоб людина знала, куди, щоб її віра була направлена в благодать, а благодать через Христа. Тому народження згори, воно реальне. І коли ми заглядаємо знову в Слово Боже, хто, як не апостол Павло, чітко знав про це народження згори, і хто, як не він, дає саме сильне вчення в своїх посланнях. Тому що саме апостол Павло, зустрівшись з Христом на дорозі, розвернув своє життя на 180 градусів і пішов з Христом. І він це розумів. Тому для народжених згори послання апостола Павла обов'язково читати, входити в це вчення, обновляти розум свій. А для тих, що ще не народжені згори, чудеса, чудеса. Говоріть їм про реальні чудеса, які зараз відбуваються тут на землі через людей, які народились згори і в яких живе Христос. Амінь. Амінь. Я прочитаю слово. Я думаю, воно багатьом потрібно сьогодні. Можливо, потрібно і вам, хто тут, а можливо, тим, хто нас сьогодні слухає. Це послання до Галатів. Бережіть свою свободу. Чуєте? Ті, хто в Христі Ісусі. Бережіть свою свободу. Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Чуєте? Христос визволив нас від гріха, від проклять, від бідності,
і від хвороби. Як ти можеш бути вільним, якщо ти від чогось цього залежиш? Тебе нема свободи. Якщо ти не маєш грошей, ти не маєш що їсти, ти будеш працювати 2-3 зміни, навіть забудеш за Христа. Якщо ти живеш під прокляттям, тобто ти ходив до ворожок, ти зрікався таким чином Господа, потім дивишся, що на тебе, на твоїх дітей і на внуків вже весь час діє якась хвороба, одна й та сама. Тобто воно проявляється. Або всі, наприклад, там по жіночому роду щось б'є, чи по чоловічому роду б'є, чи, наприклад, якоюсь вадою, чи ще чимось. Ти розумієш, ну щось якесь прокляття тягнеться. Ви скажете, та нема проклять, хто увірував в Ісуса Христа. Так, Христос підняв прокляття. Якби так було, що проклять немає на християн, які увірували в Ісуса, то і хвороби тоді б їх не чіпали. А чому вони хворіють? Чому гріх зачіпається до віруючих? Чому все ж таки вони не стали такими святими, божими, що вже і не грішать взагалі? Якщо не зрозуміти цієї свободи, яку дає Христос, ви не можете бути вільні. Саме через благодать приходить ця свобода. Це тяжко. В одному слові це важко пояснити. Але ті, хто приходять сюди на християнські зустрічі чи слухають нас в ефірі, я вірю, що ви почуєте там слово саме для вас. Слово свободи. Слово, яке несе Христос. Ми свою свободу вже ні на що не приміняємо. Хто б що не хотів, як би ви не говорили, але я бачив, що, як люди каються. Я бачив, як Христос кличе їх і говорить, Михайло, говори, тому що вони є тут. І ти говориш, декому вже надоїло. Но Бог буде. Часто будуть таких, які дивно, що вони виходять каятись, тому що дивно, що як вони. Ні, Господь Бог знає, Він з ними говорить, вони вже готові до того навіть. Багато таких готових, що через них навіть вже якісь добрі діла і добрі справи, і слово їхнє багатьох навіть могло привести до Господа. Чуєте? Кого? Тих, хто не увірували? Так, тому що слово має силу, слово Бога. І тому часто через тих навіть людей, які проповідують, не знаючи самі, не народившись згори, вони говорять згідно слова, і інші приймають Христа. Як воно відбувається? Я не знаю. Но Христос це вирішує, не я і не ви. І ми це повинні зрозуміти. Інколи, знаєте, як людина виходить, каже, я хочу хрещення Духом Святим. І ти такий радий. Господи, ти зараз побачиш це чудо. Це дуже велике чудо. Після того, як ти народився згори, це наступне чудо, яке тобі необхідне. Чудо прийняття Духа Святого. Цієї сили Духа Святого. Щоб ти був як Христос, щоб ти мав силу проповідувати, говорити. Чуєш? Сила приходить з небес, алілуя. Він тут, Дух Святий. Христос нам каже, прийміть силу. Без цього церква не може рухатися. Тіло Христове не може рухатися. Христос чітко сказав про це учням своїм. Але я звернуся до цих слів, до Галатів, 5 розділ. Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Будьте непохитні і не дозволяйте знову впрягати себе в рабське ярмо. Хто далі каже, що я раб. Ти можеш бути рабом гріха. Но рабом Божим, коли ти пізнаєш Христа, коли ти бачиш, що Він твій друг, що Він твій брат, що Він тебе що, записує своєю кров'ю в свою фамілію, тобто дає тобі прізвище християнин, алілуя. Він не пише, що ти там такий-такий, чи Павлів, чи, ну ви знаєте, чи то, що сьогодні більше проповідується. Та мене не цікавить. Прізвище твоє християнин. Ти християнин. Ти прийняв Христа. Ти з його сім'ї. Ось що мене цікавить. Щоб я міг явити до тебе цю любов Христову, Божу, яку Христос заповідав. Ще трошки. Я ще два вірша просто. Ще раз попереджаю всіх. Хто піддається обрізанню, вони мусять дотримуватись всього закону. Це говориться про що? Про 10 заповідей Божих. Ті з вас, хто намагається виправдатися перед Богом через закон, закон – це 10 заповідей. Якщо ти далі пробуєш виправдати себе виконанням цих 10 заповідей, вони не мають нічого спільного з Христом. Якщо ви в це не вірите, ну візьміть, викиньте Євангелію, вона вам не потрібна. Тому що в цьому і полягає наше спасіння. Не в виконанні закону. Якщо ти хочеш доказати щось Богу, що ти можеш виконати закон, це намарно. Це не має нічого спільного з Христом. Чуєте мене? Не мене, його почуйте, слово. Ви поставили себе поза милістю Божою.
Хто поставив себе поза милістю Божою? Господи, ті, що хочуть виконати 10 заповідей? Правда, не зрозуміло. Ну, хто має розум Христів, той прийде до цього, що зрозуміє. І зрозуміє, які Господь дає заповіді, що треба виконувати, як жити. Я впевнений, що ці слова торкнуться вас. І ви зможете взяти, відкрити Галатам 5 розділ і прочитати там. Все написано. Ми можемо читати, звичайно, все до кінця. Але якщо це слово зачепило вас, відкрийте все-таки Євангелію. Прочитайте. Це не мої слова. Це слова Господні, написані Духом Святим через апостолів. Бережіться втратити свободу. Це говориться сьогодні до християн. Ті, хто вже увірували, ті, хто прийняли Ісуса Христа за Господа. Ви, можливо, знову підете туди, де вам будуть казати, робіть добрі діла, бо Бог буде вас судити по ділам. Це неправда. Це вас заведе в рабство. І ви станете рабами. Рабами закону, значить, рабами гріха. Значить, ви не будете під благословінням. Чуєте? Бо це не має нічого спільного з Ісусом Христом. Виконання закону не має нічого спільного з Христом. Задумайтеся над цим. Що хоче Христос, ви зараз, можливо, хтось думає, ну що ж Він хоче тоді? А Він хоче, щоб ви повірили в благодать. Він хоче, щоб ви, повіривши в благодать, виконували волю Божу. І цей заповіт, який Він дав нам, який говорить, любіть ближнього, любіть Отця Небесного і полюбіть один одного, як я полюбив вас. Нехай для вас конфесія не стане чимось, що буде перегородою, щоб ви любили якихось людей, щоб ви сперечалися з ними. Якщо ти сперечаєшся, то чий ти? Конфесійний все-таки? Чи Христовий? Оприділися. Знаєте, коли багатьох людей питаєш, а якої ти віри? І вони називають свою конфесію. Я дивлюсь на них, і мені шкода їх стає. А як шкода Христу? Це питання для кожного. Що ти обереш? Свободу в Ісусі? Чи рабство в законі? Благословіння в Ісусі Христі? Чи прокляття в законі? Якби ми могли виконати 10 заповідей, Христос би не прийшов на цю землю. Він прийшов і виконав. І ми будемо говорити про це. Ми розберемо те, що Він говорив на хресті, ми розберемо кожне його слово, яке звучало на хресті, кожну дію, яка звучала на хресті. Він і на хресті виконував закон, щоб ви знали. Щоб ми були вільні. Чуєте? Щоб ми були в любові. Давайте ми помолимося зараз.